Житомир не оминув другий тур, адже жоден із кандидатів не набрав більше 50% голосів. Про підсумки цієї кампанії та про результати, які вже відомі, ми поговоримо з нашими гостями. А для вас у студії будуть працювати Назарій Томчук та Андрій Іванюк. Отже, давайте знайомитись з нашими гостями сьогодні у студії. Власне, політиків сьогодні не буде, тому що весь тиждень вони були з нами. Сьогодні будуть політичні експерти, журналісти. Власне, Ірина Демиденко, прес-секретар обкори Житомирської Ірина Кирилович. А нам все-таки тебе Демиденко пишуть, і ми не можемо вже відвикнути. Ну гаразд, Кирилович, давай будеш Кирилович. Так, вірно. Володимир Піньковський, координатор руху «Чесно» на Житомирщині. Віктор Радчук, журналіст, та Руслан Павленко, політичний експерт, політтехнолог. Ну що, ми бігаємо, кожен день намагаємося дізнаватися якісь результати. Uh-huh. І сьогодні нарешті нам вперше офіційно щось могли сказати. Ну, хоча про вибрану посаду міського голови, я пропоную одразу подивитися маленький сюжет, який потім вже розмовляти. Давайте сюжет. Сьогодні у нас апаратура не витримує. Говорять мені, да, що якісь там технічні неполадки. Ну тоді просто говоримо, ми так все знаємо. Власне, в другий тур проходять Любов Цимбалюк та Сергій Сухомлин. І питання до всіх, давайте по колу будемо відповідати. Чи стали такі результати якоюсь несподіванкою? Чи, може, результат очікуваний був для всіх? Ірина, давай почнемо. Ну, взагалі, опора не дає оцінку цим виборам. І якби для мене результат, в принципі, був очікуваний, оскільки ми бачили, як розвивалася агітаційна кампанія кандидатів. І можна було припустити, що другий тур 100% відбудеться, і саме ці кандидати вийдуть в другий тур. Ну, але хочеться сказати, що окрім цих кандидатів, також свої кампанії розгортали інші. Не всі сиділи тихенько. Ну, якби ніхто ж не може передбачити 100%, яким буде той результат. Але ці вибори досить таки здивували і порушеннями, і результатами, в першу чергу, у всіх кандидатів, я би сказала. Сьогодні переглядала ці результати, була досить таки здивована і тою кількістю голосів, яку набрали інші кандидати. Ну, якби, але ж виборці зробили свій вибір, будемо чекати другого туру. Я вибачаюся, Володимир, все ж таки ми зможемо подивитися сюжет і потім вже з вас продовжимо. Без питань. Якщо ви є, то давайте подивимося. Житомир нарешті почув перші офіційні дані від виборчих комісій. Мова піде не про кандидатів в депутати, а про учасників другого туру в перегонах за крісло міського голови. Як уже, мабуть, знає все місто, в нас не було обрано у першому турі міського голови, тому що не один з кандидатів не набрав більше половини процентів виборців. На другий тур будуть проходити такі кандидати, як Сухомлин Сергій Іванович і Цимбалюк Любов Володимирівна. Хоча на цю посаду претендували 16 кандидатів і деякі з них розгорнули кампанії не менше, ніж у кандидатів, які пройшли до другого туру, житомиряни називають такий результат очікуваним. Звичайно, який може бути очікуваний, як це вже було давно відомо. Ще, вибачте, ще й вибори не треба було робити. Це очікуваний результат, тому що вони, мабуть, якісь робили справи такі, що люди за них проголосували. Очікувано так, що будемо голосувати. Про других, може, менше навіть знали, хто там, навіть хто проходить, хто не проходить. Як кажуть, прийшли перед фактом, навіть коли читають на вибори, бачать інші фамілії. Ну, я думаю, моя точка зору, можна на вибори не ходити, ну, в смислі, на слідуючі. Все одно пройдуть, як кажуть, ті, що були. Тепер усім кортить дізнатися, хто ж буде працювати або не працювати пліч-опліч з майбутнім міським головою. Тобто список депутатів, які пройдуть до міської ради. По виборам до депутатів до Житомирської міської ради вже і Корольовська районна виборча комісія, і Богунська районна виборча комісія здала нам свій підсумковий протокол і всі протоколи дільничних виборчих комісій. Голова комісії обіцяє оголосити результати по депутатам за декілька днів. Офіційно ця інформація має стати доступною не пізніше 4 листопада. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1. Житомирян очікувано було, Володимире? Думаю, що штаби ставили для себе різні завдання. Сухомлин ставив собі завдання штаб перемогу у першому турі. Ну, це нормально. Цимбалюк ставила вихід у другий тур. Ну, і в другий тур також вихід ставила собі за мету Наталія Чиж. Ну, і дійшли різними, як говориться, результатами. Отож, думаю, що одні досягнули своєї мети, інші не зовсім, а інші, ну, не досягнули її. Дивує от в сюжеті така річ,
кажуть, що територіальна виборча комісія оголошує, ну, буквально за декілька годин до скінчення терміну, який спливає відведений законом. Хоча про ці результати не тільки знаємо ми, а знають і вони, і мають весь матеріал. Ну, чому така інтрига, не знаю. Але так буде, напевно, і з оголошенням і депутата міської ради, хоча і протоколи, і рішення, все є на руках. Тільки зібратися і оголосити. Це ми поговоримо добре, ще добре. 100% про роботу міської виборчої комісії. Прошу. Я коротко. Я вважаю, що прогнозований такий результат був. Хоча, я думаю, що от Володимир назвав три прізвища, які претендували, які реально на певному етапі, на тому чи іншому етапі претендували на вихід у другий тур, скажімо, той другий тур, про який ми говоримо. Але думаю, що ще один-два кандидати також ставили собі завдання реально потрапити в тур. Тобто було десь 4 або навіть 5 кандидатів, які реально ставили, обґрунтовували і так далі оці свої намагання. Але те, що двоє людей прийшло, двоє найсильніших, найпотужніших за всіма параметрами показників, це абсолютно об'єктивно. Руслане. Я думаю, що на початку весни я проводив декілька разів соціологічні опитування по місту. І було зрозуміло, що є три кандидати з приблизно різними рівними рейтингами. Це було Сухомлін був, Чиж і Цимбалюк. В подальшому Сухомлін потрохи починав набирати динаміку. Ці двоє кандидатів, Чиж і Цимбалюк, відставали. Тим більше, що Цимбалюк дуже довго коливалася, чи висуватися, чи не висуватися. Це також впливало на її знання, що вона кандидат. Стосовно мене особисто, то я до останнього моменту вважав, що що в другий тур прийде Чиж. По тій причини, що десь до середини літа, до кінця липня рейтинг самопомічі зростав, відповідно, він одразу підтягав за собою рейтинг самої Чижі. Це було логічно. Але потім, як ми бачимо, що рейтинг самопомічі впав, і ну, це загальна національна тенденція у нас, відповідно, і Чиж до другого туру не прийшла. Я думаю, також вплинуло суттєво на результат. Це та, я би сказав, чорна кампанія, яка розвинулася, мені здається, з боку штабу Цимбалюк. Відповідно, газети «Патріот», «Житомир Тудей», чи як вона там називається, ця вся штука, вона сприяла тому, і це характерно взагалі для виборів, що коли розгортається хвиля чорного піара, то свідомий виборець він не хоче йти. Він йому здається, що там не зрозуміло, що відбувається. Відповідно, свідомий виборець, який був характерний саме для самопомочі і для Сухомліна, який такий сухий, якби технократ, який пропагував там речі такі, знаєте, не емоційні, як Цимбалюка, такі чіткі там програми, там ще щось, то він відповідно менше з'явився на вибори. Руслане, хочеться одразу вас запитати, всі можуть відповісти після ваших слів. Просто як гадаєте, чи правильну ставку зробили самопоміч, що саме на Наталію Чиж? Чи вплинув вибір? Ну, розумієте, тут така ситуація, що там все, якби, там є закладений в самій цій демі самопомічі Наталі Чиж когнітивний дисонанс, я б скажу. Тобто, якби, суперечка. Вона полягає в тому, що сама партія, самопоміч, має хороший потенціал, тому що це, якби, це не політичне об'єднання, да? Це об'єднання волонтерів там, з якимись громадськими проєктами. Відповідно, воно виборцям сприймається не як політики, які всім надоїли, а як активні люди, які там щось роблять, конкретні справи. З іншого боку, Наталя Чиж теж це там, ну, ставила, але питання в тому, що якщо вона йде на вибори мера, то від мера очікують, що він більш проявлений як особистість, він такий більш рішучий, більш жорсткий, і цього їй не вистачало саме, щоб бути, претендувати саме на керівника міста, а керівник міста завжди такий або батько міста, або мама міста, коли знаєте, турбується за всіх, це здійснює. Я, ну, але я б додав, дивіться, рейтинг Сергія Сухомлина вищий, ніж рейтинг партії. Отож він його був локомотивом. Рейтинг Любов Цимбалюк теж вище і значно, ніж рейтинг партії. Рейтинг третього кандидата Сидора Кизіна трішечки більше, ніж рейтинг партії. Рейтинг Наталі Чиж нижче, ніж рейтинг партії. Ну, це очевидні результати, які дають. Це означає, що вже коли ми говоримо за Наталію, партія йшла вперед, а Наталя Чиж тримала її за вішки, притримуючи цього коня, як говориться. Отож, ну і варто зазначити, що успіх Наталі Чиж в 2014 році, це друге місце
кандидат в депутати до Верховної Ради, звісно, це ну, шалений гарний успіх, але сьогодні вона четверта. Як гадаєте, в цій кампанії? Сьогодні четверта. Де вона не допрацювала? Бачите, в 14-му році так вийшло? Ну, зараз. Сьогодні четверта, далі, звісно, річ, це буде вже. Розумієте, оцей шанс з 4-го по 15-й рік, він дається для розкрутки для першого місця, як друге стартове. Або його використовують, цей пік, або не використовують. Це можна і по іншим кандидатурам судити. Тільки одне слово. Кандидатурам. От був дуже коротенько такі паралелі. В 12-му році Олег Омінський був третім, коли Геннадій Зубко і Сергій Ріжук третім. Ну, це шалений був теж успіх, ну, реально. Сьогодні він там дев'ятим, наприклад, да, чи восьмим десь. Все це означає, пік пройшов, і його зірка вже заходить. Вікторе, я можу буквально зауваження. Не хотілося б там приділяти надто багато. Ось, типу, комусь. Комусь, да. Але ось, я вважаю, що кампанія, виборча кампанія самопомочі і Наталі Чиж проходила в ідеальних. Саме для цього об'єднання, ось колега сказав, що це таке об'єднання, специфічне, не схоже на політичну партію, більш таке молоде, більш таке, ну скажімо, більш громадське об'єднання, і воно проходило в ідеальних для себе умовах, ця і їхня виборча кампанія. Всі наступні виборчі кампанії, які б вони там не були, такого щастя для них не нададуть. Я більш ніж переконаний. Але вважаєте, що вони не дотягнули, от ми вчора говорили, те, що до фінішу, тобто вони стартанули гарно, йшли, да, а Назаре, до фінішу вони щезли. Очевидно, треба тобто, було... Тобто крім ярмарків вони більш нічого не пропонували. Треба було мати певні якісь домашні заготовки, розумієте? Mm. Чого не вистачало в цій кампанії, вона була характерною для всіх. Не вистачало ґрунтовних програм, не вистачало меседжів таких, не просто там збудуємо разом чи поєднаємось на віки. Чи це навіть дуже глибокий меседж, піднімемо пенсії. А от такі речі, збудуємо разом, робимо все дружно там, да? Це меседжі для дитячого садочка, для піонерського табору. От. А тому, якщо вони пропонуються місту на протязі протягом трьох місяців, ну це як мінімум не солідно. Тому треба було такі кампанії, як проводилася ця кампанія загалом, для самопомічі була подарунком. Тут не треба було щось такого конкретного і видавати чогось, знаєте, ґрунтовного. Я підозрюю, що команди і Цимбалюк, і команда Сухомліна могли б видати набагато більш такий предметніший продукт, скажімо, а продукт більш цікавий з точки зору концептуальності. Розумієте, якби їх були якісь дебати, уявимо собі, щоб такі речі були. От, а от від самопомощі я не чекав. Я пам'ятаю, коли вони вперше, пам'ятаєте, хто журналісти пам'ятають, ще десь в травні, чи коли вимагали провести аудит. Пам'ятаєте історію з аудитом? На ту увагу ніхто не звернув, не сказали дуже швидко, що їм не дали право провести аудит. Аудит проводьте, хлопці, є і дівчата, дуже багато різних форм, якими можна замінити цей аудит. Зараз в міській раді в них абсолютно. Є певна кількість депутатів, вони тут теж виступали в відкритій студії, казали, що це буде першочергово, їх підтримали інші. Я думаю, що ніхто не буде заважати їм зробити про те, що ви говорите.